Зест Магні Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій Зест. Я так як батько вірю в тебе, ну і я думаю, Бог поможе. Тут оплачу, все, досить. Тато хвилюється. Всім привіт, мене звати Андрій Григорський, мені 20 років, я із села Яковів Івано-Франківської області, і зараз ви почуєте, як звучить голос Прикарпаття. Село Якубів, Івано-Франківська область. Я нереально хвилююсь, але в мене вірить дуже багато людей, я не можу нікого підвести, тому я повинен розвернути хоча б одне крісло. Перший раз бачу таке хвилювання от на цьому голосі. Я вірю тобі, лиш тобі одні, і очам твоїм них тепливого, і з хитринкою, і з родзинкою, ти дочекайся мене. Я до тебе прийду, ти дочекайся мене, я дорогу знайду, ти дочекайся мене, де б я не був. Очі горять. Я думаю, що він заслуговує на другий шанс. Я ж казала, що це хлопець. Вираз про те, що музика лікує, це якраз про мене. 10 років мені поставили діагноз синдром Туретти, це нав'язливий нервовий тік, з яким я вже живу більше 10 років. Цей діагноз не лікується, але один лікар сказав мені, попробуйте переключитись на щось. І мама спрямувала мене з татом в музику. Моя мама працювала в ресторані і завжди просила, давайте заспіваю. Так змалечку я виріс в такій обстановці, де я завжди співав. Коли я починаю співати, нервовий тік, він зникає. Музика допомагає мені розкритись на всі 100%. Я віддав себе повністю музиці, я живу тільки музикою. І інших планів у мене поки що немає. Не засмучуйтесь. Добрий вечір. Добрий вечір. Не засмучуйтесь. Ви дуже непогано заспівали. І дуже легко. Пронизливо. І ось чого інколи не вистачало, декому була польотність така. Ми летіли разом з вами. Представтесь, будь ласка, як вас звуть? Всім привіт. Мене звати Андрій Григорський. Я із Франківської області. Здравствуйте, Андрій. Мені 20 років. 20 років. Прекрасний голос, високий, красивий, польотний. Дуже красиво. Просто щось перехвилювалися, трошки не хватило, так?
Ну, є трошки. Тут таке буває інколи, Анна Андрійовна, 20 років, тільки все починається. Продовжуйте і приходьте до нас ще. Дякую вам дуже. Дякую. Можна вас обняти? Звичайно. Так, так. Ми ж тут для цього. Не сумуй, не приходьте, не зупиняйся. Це було красиво. Не зупиняйся. Вас покажуть, будете з собою пишатися. Ви молодець. Наступного разу. Ти головне, не зупиняйся, чуєш? Ще буде шансів мільйон вигляд. Чому так чому нервуватися так? Чому? Не знаю. Так, треба так, трошки збиратися з нервами. Зараз нервуєшся. Не зараз нервуйся. Все, не вже. Нервуйся. Ти виступиш? Роби, йди вперед. Це твоє місце. Рушає волосся. Крути. Дякую вам. Звичайно, хвилювався і все, але так проникливо. Я пропоную давати йому другий шанс. Я думаю, що це достойний учасник, що це достойна людина. Готовий? Давай, один, два, три. Другий шанс! Є! Дякуємо вам! Дякувати Богу, у вас є цей другий шанс. Ми щасливі, тому що він заслуговує. Ми вітаємо тебе. Дякую вам. Так. О, щось я перехвилювалася. Клас, клас. Дякую, що ви повірили мені. Дуже дякую. Ми одразу в тебе повірили. От одразу. Дякую. Тому що ти щирий, ти так справжній, ти такий, як є, молодець. Ти просто молодчина. Ти дуже достойний виконавець. Молодець! Моя бабуся б мені не пробачила, якщо б я тебе не вибрала. Потім був би мені скандал. Ти унікальний, ти особливий. Я дуже хочу, щоб ти проявився в нашій команді. Ми будемо працювати з тобою по максимуму і будемо з тобою кожен день займатися. Ти умнічка. Ми дуже щасливі, що ти в нашій команді. Дуже щасливі. Дякую тобі. Це перестань хвилюватися, заспокійся. Ти в голосі. Ходімо знайомитись. Ви великий молодець. Ми дуже раді, що ви взяли хлопця. Привіт, ми дуже раді, що ваш хлопець у нас. За секунду до того, як остаточно засмутитися і попрощатися, ви натиснули кнопку і ви він це щирий, зробили. Він щирий і він справжній. І тепер ця майбутня суперзірка всім доведе. Коли ти дуже сильно чогось хочеш, мрії збуваються. 100%. А голос запалює зірок. Важливий тільки голос. Сильний, проникливий та винятковий. Дивіться ексклюзивно в ефірі каналу «Один плюс один». Так звучить твоя країна. Почуй її справжній голос. Ексклюзивно в ефірі каналу «Один плюс один» та на «Київстар ТБ».